Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачну і густу підливку, яка підійде і для гарнірів, і також я її обожнюю просто так на хліб. Для початку обирайте любе улюблене м'ясо і підсмажуйте його з двох сторін до золотавої скоринки. Потім цибулину ріжете напівкільцями або кубиками, як вам більше подобається, і викладаєте наверх. Накривайте кришку і на маленькому вогні тушкуєте десь хвилин за 20. Після цього перемішуємо і додаємо води так, щоб покрило м'ясо. Знов накриваємо кришкою і тушкуємо ще десь 30 хвилин, щоб м'ясо стало м'якеньке. У мене тут перекручені томати, можна обрати томатний сік, додаю до них з гіркою столову ложку крохмалю. М'ясо після тушкування солимо, перчимо, і я ще додаю сухий часник, можна видавити просто зубчик часнику. Після цього додаю томат разом з крохмалем, помішуючи підігріваю. Я вирішила схалтурити і купила вже готову варену квасолю, можна відварити квасолю окремо. Додаю її сюди і тушкую ще десь хвилин 15-20 разом з томатом. Маса вже стала густою, але вона стане ще більш густою після того, як вистигне. І можна ось так просто, я дуже люблю домашній хлібчик з майонезом і отак зверху викласти дану підливку. Це правда дуже смачно, пробуйте, куштуйте. А з вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей, па-па!